Доброго вечора. Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події дня сьогоднішнього. Святіший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет відвідав Миколаївщину з архіпастирським візитом. Предстоятель Української православної церкви в Южноукраїнську освятив новозведений храм. Миколаївські Волговоди влаштували літній з'їзд. Таким чином відсвяткували 45-річний ювілей з дня випуску найпопулярнішої моделі Волги ГАЗ-24. Сьогодні в світі відзначають Міжнародний день шахів. З нагоди свята в кожному місті, де найінтелектуальніша в світі гра має прихильників, організовують турніри. Далі про ці та інші події більш докладно. Цьогоріч святіший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет двічі відвідував Миколаївщину з архіпастирським візитом. У неділю предстоятель Української православної церкви Київського патріархату завітав до Южноукраїнська, де освятив новозведений храм. На патріаршій літургії побувала і наша знімальна група. Візит предстоятеля для православних вірних – знаменна подія. Недільного ранку сотні жителів Южноукраїнська зустрічали святійшого біля нового світлого храму першоапостолів Петра і Павла. Його будували майже 9 років на кошти місцевої православної громади, меценатів та завдяки пожертвам працівників Южноукраїнського енергокомплексу, які перерахували на благу справу півмільйона гривень. Патріарх відслужив літургію, освятив храм та відзначив у своїй проповіді силу віри українців, яка у скрутні часи дає їм снагу вершити храмове будівництво. 3,5 тисячі храмів за роки незалежності побудовано в Україні. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. 3,5 тисячі за 20 років складних економічних умов. Побудували. Побудували, тому що хотіли, залишали все, а гроші давали на побудову храму. Так, як ви, побудували. По завершенню літургії та хресного ходу патріарх нагородив орденом святого рівноапостольного князя Володимира директора Южноукраїнської атомної Володимира Лісніченка. Ордени та грамоти від предстоятеля отримали й інші меценати та представники православної громади. В свою чергу голова обласної адміністрації Вадим Меріков та голова обласної ради Володимир Луста також висловили святійшому подяку за візит і вручили відзнаку за заслуги перед Миколаївщиною. А митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир подякував патріарху від усіх вірних. Ми дякуємо вашу святість сьогодні за ваш приїзд, за вашу святу літургію, яку ви очолили, за вашу євхаристію, яку ви принесли у цьому святому храмі перворахованих апостолів Петра і Павла, і за всі молитви, які були принесені, які надихають і об'єднують нас. Саме про єдність йшлося і на прес-конференції, яка відбулась опісля урочистостей. Патріарх Філарет зазначив, що роль церкви у громадянських процесах неможливо переоцінити, а єдина помісна церква могла би вберегти Україну від кровопролиття. Якби у нас була єдина православна церква, єдина, незалежна від московського патріарха, то і Крим би був наш, і на Донбасі не було б війни. Чому? А тому, що церква виховала б своїх громадян у вірності своєму народу і своїй державі. Представники влади також не обійшли увагою тему відродження духовності та важливості цього процесу для майбутнього українського народу і його сьогодення. В такой сложный период для Украины, когда идет агрессия со стороны Российской Федерации, когда на Востоке гибнут наши воины, наши герои, мирные граждане, сегодня мы должны приходить к Богу, мы должны молиться за мир в Украине. А на завершення Вадим Меріков попросив святійшого затвердити проект нового храму, місце під будівництво якого у селі Мішково-Погорілове патріарх цьогоріч освячував. Проект предстоятелю сподобався. Це наступний храм, на освячення. Ще не побудований, але який буде побудований. Я, якщо Бог дасть мені сили і здоров'я,
то приеду ще освячувати цей храм. А храм дуже гарний. Тож, якщо будівництво презентованого храму не затягнеться, то миколаївським вірним слід очікувати нового архіпастирського візиту. Володимир Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. 17 годин від фронту до рідної домівки. 30 бійців батальйону спеціального призначення «Миколаїв» повернулися з бойового відрядження. Протягом місяця вони тримали оборону на блокпостах у зоні проведення антитерористичної операції. Повернулися у повному складі, живі та неушкоджені. Разом з командуванням, близькими та друзями спецпризначенців зустрічала і наша Наталія Чкалова. Зморені, але щасливі хлопці виходять із автобусів та шикуються на плацу. Очільник обласної міліції Віталій Гончаров тисне руку особисто кожному бійцю. Дякує за те, що міліціонери з честю виконали поставлені завдання та повернулись додому у повному складі. Задачу ребята виконали успішно, несли службу в Луганській області. Обстановка достатньо напряжена, в районі блокпоста кілька разів. В непосередній близості були розриви тяжкого вооруження. Сепаратистского. Люди, отработав методику действий при обстрелах и при других осложнениях ситуации и оперативной обстановки, четко действовали, вовремя занимали укрытие, вовремя занимали позиции. В общем, опыт дається в знаки. Бійці спецбатальйону впродовж місяця захищали цілісність держави на сході країни. Забезпечували правопорядок на Луганщині, у районі Золотого та Гірського. Несли службу на блокпостах, підтримували місцеве населення та допомагали тамтешнім правоохоронцям розкривати злочини. Помогали наводити порядок, закрили границю для, скажімо так, контрабанди, яка йшла. Ну і, в принципі, задача была выполнена. Контрабанда, 10 тонн мяса, воинская часть, комбат воинской части пытался провести на ту сторону. Задержали совместно с СБУшниками у нас. Ну и сейчас по нему, скажем так, уголовное производство будет отвечать. Поки хлопців вітають їхні командири, неподалік терпляче чекають кохані дружини і матері, аби міцно обійняти своїх героїв. Ждала його, дуже ждала і молила Господа Бога за нього і за всіх хлопців, щоб всі були живі і здорові. Слава Богу, що вони всі повернулися, що все добре. Попереду у військовиків тижнева відпустка, потім 3 тижні служби на миколаївських блокпостах та охорони громадського порядку у Миколаєвій області. А за місяць знову відрядження на буремний схід. Наталія Ячкалова, Ігор Невідомський, телевізійні новини Миколаївщини. З початком бойових дій на сході країни волонтери забезпечують бійців найнеобхіднішим, закуповують та збирають обладнання, екіпіровку, продукти та везуть все в зону АТО. Більше року вони допомагали військовим, а тепер і самі шукають допомогу для свого залізного друга. За півроку цей залізний кінь подолав понад 100 тисяч кілометрів та перевіз тисячі кілограмів гуманітарної допомоги. Разом з волонтерами допомагав вижити цивільним та військовим у зоні проведення антитерористичної операції. На ньому доставляли продукти, медикаменти, амуніцію та посилки солдатам у найвіддаленіші та найнебезпечніші райони буремного сходу, а також вивозили з-під обстрілів поранених бійців. Але минулого тижня, коли волонтери повертались з бойового відрядження, відмовило серце автомобіля – мотор. Дякуючи небайдужим автівку, декілька сотень кілометрів тягнули на буксирі у Миколаїв. Їздили ми на автомобілі, як би вправду, до дальні точки, проїхали, починаючи від Широкіна, закінчуючи, і прийшлося побувати зимою і навіть в Дебальцево, ребятам допомагати. Ну, в даний момент в крайній командировці автомобіль вже доїхати додому самостійно не змог. Пам'ятає залізний друг усі куточки сходу, а бійці на блокпостах впізнають його здалеку. Бувало ж таке, що ми приїжджали в одне місто, не доїжджає додому, нас розворачували, ми заїжджали в другий город, там загружали провізію і опять його возили на передову к ребятам. Тобто бувало, настільки це як би так взбодряє такі моменти, коли ти не доїжджаєш додому, тебе дзвонять, ребят, ви де, заїдьте, заберіть, завезіть туди, це треба. Тепер нам потрібна самим допомога, допомагали ми, тепер просимо допомогти нам. Ну а там вже ребята ждуть і будемо сьогодні виїжджати вже другим транспортом, просити людей для того, щоб виручили нас їздити к ребятам, відвести допомогу, то, що ми зібрали. А тепер будемо чекати, коли наша ласточка буде на ногах. Тому що спасла вона немало ребят, та і нас неоднократно. Много було зроблено машиною, але вона і вправду заслуговує, щоб далі вона приносила добро.
На кузові автомобіля зафіксована вся географія неньки України. Близько 200 автографів від бійців з різних куточків – від заходу до сходу. І з побажаннями та вдячністю хлопцям за їх самовідданість. Ребята на ній оставили свої іскрені пожелання, те, що вони, як говориться, бачать в наших приїздах, як воно відражається на їхній душі. Ждемо допомоги. Мотор від аналогічного автомобіля волонтери знайшли на Західній Україні, але придбати його своїм коштом не подужають. За рік поїздок у зону АТО витратили усі заощадження. Хлопці радіють, на їх повідомлення у Фейсбуці відгукнулись перші небайдужі та перерахували 2500 гривень. Але це невелика частка тієї суми, яку потрібно знайти. Средства – це 1500 доларів. Звісно, для когось це... Маленькие деньги для кого-то большие, но мы собираем с миру по нитке, чтобы нашу ласточку привести в порядок, потому что единственная проблемка – это Opel Monterey, объем 3.1 двигателя, на который очень трудно найти двигатель. Волонтери автомеханіки, котрі півроку технічно підтримували робочий стан автомобіля, стверджують, готові за 4 дні поставити його на колеса. Але старий мотор відновленню не підлягає. Андрій згадує, минулого року хлопці як могли забезпечували їх на сході. Тепер він допомагає у ремонті. Зараз склалася така ситуація, що у нас своїх ресурсів вже не вистачає на відновлення, тому потребується фінансування. І чим швидше, тим краще. Щось сроки і час завжди все піджимають. Волонтери звертаються до небайдужих жителів Миколаївщини допомогти у зборі коштів, адже на них, як і рік тому, чекають на сході наші земляки. Наталія Ячкалова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. У суспільстві ставлення до вуличних собак негативне. І це не випадково, бо вони являють реальну загрозу. Люди, які вважають інакше, ще не зіштовхувалися з агресією, з граї бродячих псів. Захищаючи свою, як вони вважають, територію, собаки стають агресивними і можуть нападати на людей. Саме така історія сталася з героїною нашого наступного сюжету. Того дня путь Людмили лежав до магазину, в який ходила руками знайомою дорогою. Собаки теж були умовно знайомі, жінка бачила їх щоразу на цьому ж місці. Розповідає, раніше вони і уваги на неї не звертали, але не цього разу. Цей раз, що мені подобалось, не знаю. Без пакета, без нічого, з пустими руками просто йшла. Вони десь метрів з 10, вся ця свора кинулась, лає. Всі лаяли, одна підскочила і гризнула так хорошо. Ну, домой дошла, не знаю как, потому что в шоке, как первое впечатление, и хорошо, что близко. Діставшись додому, жінка викликала швидку. Лікарі обробили рану і наложили пов'язку. Сказали, через пару днів шви наложать, поки не можна, тому що рана не очистилась ще. Такі діла, колоть уколи, ну все, по повній програмі, як звичайно. Людмила сама медик, тому добре знає, що слід в першу чергу робити з укусами тварин. Жінку настільки обурює прикрий випадок, що з нею стався, скільки байдужість оточуючих. Там во дворі ці собаки, їх підкармлюють, я так розумію, сусіди. Навіть сусіди сиділи на скамейці, коли це случилось, і ніхто нічого не зробив, навіть не відтогнав, не відпугнув. Постраждала жінка розповідає, що зграя мешкає в прохідному місці, поруч дві школи та магазин. І собак стає дедалі більше тому, що їх прикормили мешканці місцевих будинків. Нам вже ці прививки, як їх робили, ось ці от на ухі, ну, якби не дуже допомогло, видно. Вроді би їх і підкармлюють, але все одно нападають. Дуже багато, повний двір. 6 штук. Куди б їх діти? І от родила собака, ще 9 штук. Вот там в будке ничего не вылазит. Вот в этом дворе. И собаки очень агрессивные. Очень агрессивные. Людей кусают. Бросаются на детей, на людей. Если бы у меня было ружье, я бы сама их постреляла. Місцеві жителі розповідають, що випадок, який стався з Людмилою, далеко не перший. Лише з початку року в їх дворі собаки покусали 5 людей. На мене собаки набрасувались кілька разів. Зривали мені пакет з документами. Ну, а ви куди-то обращались? Я не обращалась, я ругалась этим дедушкой, который их кормит постоянно. А кто их кормит? Мужчина здесь, с этого дома. За день до нещасного випадку Людмила пакувала речі, збираючись на відпочинок. Тепер замість відпустки, теплого моря і сонця, у неї лікарняний та купа неприємних процедур попереду. До кого звертатися – не знає, та й не бачить у цьому сенсу. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Масштабне ДТП відбулося на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Шестеро людей опинилися в лікарні. Детальніше дивіться далі. Як повідомляє Державтоінспекція в Миколаївській області, близько 4 ранку біля села Нечаяне зіткнувся мікроавтобус та фура. За попередніми даними, обидва водії рухались в одному напрямку. Аварія сталася внаслідок того, що водій мікроавтобусу порушив допустиму швидкість пересування на дорозі та зменшив дистанцію, тим самим спровокував аварію. Я двигався в сторону Одеси. З Миколаєва двигався в сторону Одеси. Водитель автобуса не справився з управлінням, ударився в лівий час. Контейнерної площадки. Від потужного зіткнення мікроавтобус з пасажирами перекинувся. В результаті аварії до лікарні швидкої допомоги потрапило 5 пасажирів автомобіля та водій. Працівники Миколаївської державної автоінспекції вкотре закликають водіїв бути уважними під час керування транспортними засобами та пам'ятати, що дотримання правил дорожнього руху збереже здоров'я та життя вам і вашим пасажирам. Минулого тижня на водних об'єктах Миколаївщини загинуло 4 особи, серед них 8-річна дитина. Основна причина трагедії – необережне поводження на воді та нехтування елементарними правилами техніки безпеки. Нещасний випадок стався в Корабельному районі міста Миколаєва на річці Південний Буг. 13-річна дівчинка-підліток каталася на катамарані, але з невідомих причин впала в воду та почала тонути. Їй на допомогу кинувся чоловік. Дитину врятувати вдалося, але сам відчайдуха зник безвісти. Було визвано відділення САРМ-Л, спеціальний аварійний спасательний отряд, і також відділення служби ВГРАРС. На місці було спущено 2 лодки, поискові роботи відбувалися на території водної акваторії приблизно метрів 250-300 від берега. В результаті робот поискових тіла так і не було обнаружено. Ну, по предварительним даним, мужчина орієнтовно 43-44 лет, пытаясь спасти дівчинку, к сожалению, утонув. Поискові роботи на даний момент закінчені, будуть продовжені завтра в світле время суток. Ще одна надзвичайна подія на воді сталася в місті Первомайськ. Тамтешні співробітники МНС отримали повідомлення, що на річці Південний Буг у гумовому човні знаходиться непритомний чоловік. Рятувальники, які прибули на місце події, витягли постраждалого на берег та надали першу допомогу. Як з'ясувалося потім, чоловік був настільки захмелілим, що навіть не розумів, що сталося. Сумна статистика свідчить. З початку року у місті та області зафіксовано 36 надзвичайних випадків, внаслідок яких загинуло 30 осіб, у тому числі 2 дітей. Рятувальники закликають жителів і гостей міста бути уважними і обережними під час відпочинку на водоймах і в разі виникнення небезпеки телефонувати 101. Триває підготовка до чергової сесії обласної ради. На спільному засіданні 2 постійних комісій з питань охорони здоров'я та роботи з громадськими об'єднаннями було розглянуто майже 50 питань соціально-економічного життя нашої області. Більше 10 мільйонів гривень передбачено на галузь охорони здоров'я у рамках змін до обласного бюджету Миколаївщини на 2015 рік. Ця сума додає медикам оптимізму. Предусмотрено збільшення фінансування, приобретення доволі серйозного обладнання для дитячої лікарні, для обласної лікарні. Виділяються гроші для ремонту серйозного обладнання, для завершення ремонту і введення в строй реанімаційного відділення в обласної лікарні. Але окрім позитивних моментів, є і негативні. Так, за словами Віктора Відяпіна, профільне міністерство, надаючи регіону цільову субвенцію, не врахувало першочергових потреб галузі охорони здоров'я області. Тому кошти в сумі 5 мільйонів гривень виділили на перитонеальний діаліз, у той час, коли на це потрібно лише 500 тисяч. А ось близько 3 мільйонів гривень необхідно було б спрямувати на гемодіаліз в обласній лікарні. Тому що такое отделение, как гемодиализ, наше очень финансово емкое отделение уже требует сегодня дополнительных финансов. Змін та доповнень потребує і комплексна програма соціального захисту населення «Турбота», зокрема щодо оздоровлення демобілізованих учасників антитерористичної операції. На це з обласного бюджету виділено майже 3 мільйона гривень. Тому ми вносимо таку пропозицію про те, щоб коло осіб, які мають право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням або ж відпочинком за оздоровленням, розширити саме іншими категоріями. Просто демобілізованих учасників бойових дій, а до категорії інвалідних, які мають інвалідність і поранення, доповнити членів сім'ї. Це дружина та неповнолітні діти.
Нагадаємо, що сесія обласної ради 6-го скликання відбудеться 30 липня 2015 року. Засідання розпочнеться о 10-й годині. Ганна Статнік, Андрій Заворотній, ТНН. Миколаївські «Волговоди» влаштували літній з'їзд любителів цієї марки машин. Приводом стала ювілейна дата. 45 років тому розпочався серійний випуск найбільш масової моделі «Волги» ГАЗ-24. Свого часу ця марка широко використовувалася державними закладами і службами. Це таксі, універсали, автомобілі швидкої медичної допомоги і міліції, азобалоні та автомобілі з дизельними двигунами. «Волга» ГАЗ-24 стала двохмільйонним легковим автомобілем цієї марки. Їх багато і часто знімали в кіно. Найбільш відомими ролями стали епізоди в стрічках «Петрівка-38» і, звичайно ж, службовий роман. «Волга, да? В некотором роде. Садись, садись. Ти знаєш, ти малогабаритна квартира. Петрівка 38 була класичним поліцейським детективом того часу і ніяк не могла обійтися без ефективної гонитви. У цьому фільмі на «Волгах» і від'їжджають, і наздоганяють. Захоплююче переслідування з розбитими вітринами, розвернутими автомобілями і стрибками в стилі детектива Буліта виглядало тоді свіжою і дуже по-західному. Як тоді в 70-ті, 80-ті роки ГАЗ-24 привертав увагу автоаматорів, так і сьогодні. На місці збору учасників можна було одночасно спостерігати не менше 30 раритетних автомобілів. Всі у відмінній формі, адже автовласники дбають про своїх залізних коней. Намагаються підшукувати оригінальні запчастини і навіть фарбу року випуску машин. Сім'ї у нас знаходиться он уже 12 років. Конкретно у мене останні 4 роки. Вот. Було тяжело, звісно, відновити це все. Ну, довго мучились, год збирали цю машину. По чуть-чуть самі робили все. Ну, по чуть-чуть старались, от вийшла така машинка. Езжу на автомобілі ГАЗ-24-01, 79-го года випуска. Автомобіль крашений, это был мой подарок, скажем так, дядя подарил на 16 лет, сказал, хочешь собирай, хочешь режь на металл. Подарил, вот 3 года мучаюсь, наслаждаюсь, катаюсь, получаю удовольствие. Група «Волговодів» утворилася в Миколаєві рік тому. Автовласники ГАЗів об'єдналися в спільноту через соціальні мережі і до клубу приєднуються все нові й нові учасники. Смисл вообще нашего клуба в том, чтобы показать людям, что «Волга» — это не просто машина для деревни, чтобы на ней там картошку возить, а это достойный автомобиль, который, ну, достоин внимания и может реально удивить. Останній автомобіль марки ГАЗ-24 зійшов з конвеєра у 1992 році. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Наостанок хочу всім нашим телеглядачам побажати приємного вечора, виключно гарного настрою та позитивних нам всім звісток. До зустрічі!